приєднаємо до нашої розмови ще Вадима Карасьова, політолог. Вадим Юрійович, добрий вечір. Ми вас вітаємо в нашому етері. Чи чуєте, бачите нас? Да, дякую, вітаю вас, вітаю, Павло Добрий Івановичу. Вечір. Вітаю, пане Вадим, радий Вадим бачити. Юрійович, ми говоримо фактично про те, чи є передумови до нової зустрічі в нормандському формату, ну і форматі. Ну і так паралельно зачепили і мінські угоди, на яких так наполягає Путін і каже, що ви, будь ласка, виконуйте, рухайтесь в цій парадигмі. Згадуємо, власне, як те було при підписанні, і чи не зрадили тоді ми ще на етапі підписання мінських угод українські національні інтереси, чи було би нинішній владі легше, аби якось унормований був той перелік угод мінських. Вам як видається нині? Ну, можна було обійтися без мінських угод, так, але це було б зробити дуже важко, тому що дійсно і військовий тиск, Павло Іванович тут найкраще знає, так, мене, що відбувалося якраз тоді, в 15-му році, в лютому, так, і дипломатичний тиск, Меркель, французів, Путіна, так що вибору було небагато. Можливо, можна було на кращих умовах його підписати, але підписання там було безумовно необхідним, так, і воно неминучим було. Що стосується нормандського формату, дивіться, мова зараз йде не про мінські угоди, ні про формулу Штайнмайєра, і навіть не про мінський процес, а мова йде про врятувати нормандський формат. Тому що, дивіться, німці вповзають в виборчу кампанію, а потім поствиборчий процес формування коаліції. Там ситуація така складна, тому що сьогодні по опитуванням на першому місці соціал-демократи. І може бути, що Олаф Шольц буде канцлером, так, а другим буде Лашет. Третій, хто партнер третій буде, вільні демократи чи зелені. Ну, тобто це останній ось уряд Меркель, так, 5 років тому, якщо не помиляюся, 4 роки тому, 2 місяці формувався. Вони 2 місяці формували коаліційну угоду. Тому, чому сьогодні так активізувався Макрон? Він хоче перехопити лідерство в Європі. Тому що Німеччина, скажімо так, сьогодні дещо втрачає лідерські позиції, особливо по двом факторам. Відхід Меркель і другий північний потік. Тому що Східна Європа достатньо, скажімо так, насторожена і негативно прийняла північний потік. Польща, Прибалтика, Україна і так далі. Тому сьогодні Макрон, особливо перед своєю виборчою кампанією, у нього в квітні 22-го року, якщо не помиляюсь, квітень чи травень, президентські вибори, хоче перехопити оцю естафету, хоче знову показати, що це лідерство Європи. І, до речі, Меркель теж хоче врятувати нормандський формат, тому що це її дипломатичне дітище, і вона б хотіла, щоб там хоча б на рівні міністрів закордонних справ була зустріч. Далі. Вигідно нам це? Ну, певним чином вигідно, тому що, зверніть увагу, на зустрічі з Меркель Путін звинувачив Україну, що вона, підготувавши закон про перехідний період, фактично виходить з нормандського формату, з мінських угод. Ми можемо заперечити? Ні. Ми готові до нормандського формату. Тому і Росія не хоче, щоб Україна виходила з мінського процесу і нормандського формату. Тому вона теж може погодитися і погоджується фактично вже на зустріч в нормандському форматі, хоча б на рівні міністрів закордонних справ, не на рівні президентів. Чому? Ну тому що тоді Україна залишається і можна постійно тикати, що мінські угоди Україна не виконує і так далі, і так далі. І по-друге, щоб її не звинуватили, що вона теж блокує нормандський формат і мінський процес. От тут така справа, тому що все ж таки на мінські угоди, на мінські процеси, нормандський формат зав'язані санкції, санкційна політика щодо Російської Федерації. І вона може бути пом'якшена, хоча Північний потік-2 – це ж теж певне пом'якшення санкційної політики. І фактично крок зроблений. І якщо ми тут дипломатично будемо, ну скажімо так, не ювелірно працювати, маневрувати – так, то дійсно можуть поставити питання про те, що де-факто, не де-юра, де-факто, ну, що потрібно, скажімо, зменшувати тиск на Російську Федерацію, менше допомоги Україні робити і так далі. Тому виходить так, що сьогодні і Франція, і Німеччина, і в певній мірі Росія, і Україна, ну, зацікавлені, щоб все ж таки показати, що нормандський формат і мінський процес ще живий. Ну, якщо не живий, то жевріє. Почули, пане Вадиме. Дякуємо дуже. Гарного вечора. Ми принагідно бажаємо. Вадим Карасьов, політолог, до нашої розмови доєднувався. В цілому, згодні чи має